Усміхаємося, колеги, перемога близько. З нашим святом вас вітає комунальне військо. Опана, зашибіть, вода та всі слава, бо вода для городян – то найперша справа. Працювати на підприємстві важко знають люди, бо на кожному прогулку аварійні труби. Одні воду подають, інші труби варять. Чому вона не мінеральна, городяни сварять? Окупанти труби ті бомбою зламали, ми взяли і за ніч їх відремонтували. Хай вода буде в нас будь-якій хатині, ми бо ж файні українці, а не руські свині. По коліна у воді, наш сантехнік Вася, знов на Гоголя вода раптом полилася. Обана, зашибісь, помагай, колего, крути гайки, дай ключі, зміна недалеко. Люди з вами ми прості і не ідеальні, водокачка – це наш дім, військо ж комунальний. Обана, зашибісь, премії бракує, заспіваймо голосніше, може хто почує. Ми вітаємо святом вас всім водоканалом, не шкодуємо для колег усмішок навалом. Обана, зашибісь, військо комунальне, люблять нас усі чекати, просто максимально!